У Спасі встановлять систему освітлення за допомогою сонячних батарей. У зв'язку із цим до навчально-виховного комплексу села приїжджали спеціалісти проекту ПРООН. Разом із підрядниками вони оглянули навчальний заклад та місця встановлення батарей. Тепер потрібно виготовити всю документацію та забезпечити фінансування із боку громади та місцевої влади. Більше про це – Богдан Малецький. Проєкт по встановленню сонячних батарей на Прикарпатті не перший. Нещодавно такий впровадили на Косівщині. Керівники ПРООН вирішили особисто побачити місце встановлення. Адже вони виділяють понад 200 тисяч гривень на проведення робіт. Головний інженер проєкту Олег Баранецький особисто вирішив пересвідчитись у ефективності встановлення батарей. Каже, що школа мала б мати такі енергогенеруючі пристрої. Ми спостерігаємо поширення цих новітніх технологій, скажімо, енергія сонця з вітром не склалась. Щось пробували, навіть на Івано-Франківщині щось пробували, так не вирішили ми цю проблему, але це також є перспективно. Навіть північні області, моя рідна Волинська, сусідні області, вуличне освітлення, школи, от зручне розміщення, школа, садочок, один двір, і вони так само там створили, що називається, цю сонячну електростанцію, частину потужності заміщають з енергії сонця і освітлюють територію. І, наскільки я знаю, зараз також пробують цю ідею підхватити інші. Ну, це просто дорого, досить дорого, але ми, от, навіть ми, працівники проєкту, бачимо результат інновацій, тобто нових технологій, навіть в рамках нашого проєкту. Сільський голова Олександра Гоянюк зазначила, що навчальному закладу вкрай важливо економити електроенергію, адже ціни на неї сильно зросли. Тому вона разом із громадою села взялася за цей проект. Вирішили, щоб модернізувати якось освітлення, енергопостачання в нашому НВК за рахунок того, щоб поставити за енергії сонця. Ми декілька разів вже тут обговорювали, як це зробити, оскільки це новітні технології, новітні проекти. З однієї сторони вони цікаві, з другої сторони їх потрібно додатково вивчати. І ми планували, щоб на території школи, у нас є громадська організація, дуже активна громадська організація, яка долучається, багато людей було на обговореннях. Ну і конкретно, що ми вирішили? Ми вирішили, щоб на території школи поставити сонячні батареї, які б могли акумулювати сонячне світло, покласти інвектор, який би перетворював це сонячне світло в електричну енергію. Разом із підрядниками представники проєкту розглянули два варіанти встановлення батарей. Кажуть, розмістити їх можна або на даху, або біля приміщення школи. Коли енергогенеруючі прилади встановлять, ми обов'язково розповімо про їхню роботу. Зі Спасу Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».